Вас вітає ліцей «Наукова зміна». В рамках підготовки до проєкту «Юс Медіа Лаб» ми вирішили запитати наших учнів, чому саме ми маємо бути переможцями цього проєкту. По-перше, у нас учні та вчителі працюють у симбіозі. По-друге, адміністрація не тільки піклується про дітей та учнів, а й з задоволенням підтримує ідею про створення шкільного медіа. Ну і по-третє, я вважаю, що в нас є необхідне приміщення і більшість обладнання для створення професійного медіа. Тому що ми найкращі. Сенат нашого ліцею підтримує зв'язок із президентом Петром Порошенком. У нас є багато цікавих проєктів, розвиток яких підтримує перша леді України Марина Порошенко. А ще тому, що наші вчителі постійно використовують сучасні та креативні методи в процесі викладання свого предмету. Було б добре поширювати досвід та знання наших педагогів серед інших навчальних закладів. Мене звуть Короченко Євген, я кандидат президента ліцею «Наукова зміна». Як справжній представник своїх виборців, я усвідомлюю важливість розвитку шкільних медіа у нашому ліцеї на рівні як і класичних, як то газети тощо, так і новітніх, залучаючи соціальні медіа і інші інформаційні технології. Адже ми ніколи не знаємо, з якими ідеями для нас звернуться нові покоління. До речі, з цього року у нашому ліцеї функціонує інформатико-технологічний профіль, в рамках якого учні здобувають всі необхідні навички для утворення власних медіа. Я є розробником понад 20 кліпів. Ці кліпи роблять навчання у ліцеї ще більш захоплюючим. Це круто! А чи виникають у вас проблеми при створенні відеокліпів? Так, звичайно. Насправді проблем багато. Іноді дуже важко співставити відео та звук. Також виникають проблеми з авторським правом. Я вважаю, що цей проєкт необхідний нашому ліцею, тому що учні та вчителі володіють як мінімум однією іноземною мовою на достатньому рівні, що є дуже важливим для спілкування з європейськими партнерами. Переконана, що це дасть змогу створювати спільні медіапроєкти на світовому рівні. Тому що учні ліцею «Наукова зміна» розумні, талановиті, творчі та креативні. Ми єдина команда, і ми завжди перемагаємо. Тож за допомогою нового шкільного медіа ми готові розпочати створення нової школи. Юз Медіа Лаб, ми чекаємо на вас!